Шановний представник радник посольства Франції в Україні, шановні колеги, я дуже рада взяти участь у цих заходах. І я хотів сказати кілька слів, власне, так, про Європейську академію мистецтва і літератури, яку я вже майже 40 років очолюю. І сказати, що в нашій академії присутні більше 49 країн, і передусім це європейські країни. Тобто наша мета – це, звичайно, розширювати співпрацю саме між європейськими країнами, але не обмежуватися ними. Одним з членів нашої академії був незабутній Нобелівський лауреат Жорж Шарпак, доля якого пов'язана з Україною, який був активним членом нашої академії і до останніх років свого життя брав участь в наших заходах. І останнім часом, останні роки, він багато часу присвятив саме дітям, аналізу того, яким чином краще виховувати найменших дітей. І саме ці питання нещодавно були порушені в Франції на найвищому рівні, тому що наш президент, пан Еммануель Макрон, він за його підтримки введено було загальне обов'язкове навчання від 4 років. І це саме найкращий вік для дітей навчатися різноманітним сферам і науки, і мистецтва, звичайно, і освіти взагалі. Тому що саме в цьому віці у дітей розвиваються навички, вони можуть всотувати як та губка усе, що довкола них існує, і в науці також. Si vous voulez, on va parler d'art. Oui. Bon, Поговоримо про мистецтво. cher professeur Dorgui, chers amis, vers la fin du XXe siècle, beaucoup de personnes qui connaissaient bien la peinture, le figuratif et l'abstrait, pensaient que tout avait été dit chez les artistes. Parce qu'il y avait eu le figuratif, le pointillisme, le surréalisme, le cubisme, etc. Donc on avait vraiment tout exploré. Donc certains pensaient que c'était difficile de trouver d'autres ambitions pour créer. Si vous voulez traduire, parce que ça va plus vite. Отже, треба сказати, що будемо говорити про мистецтво. І я звертаю вашу увагу на те, що наприкінці ХХ століття здавалося, що вже в мистецтві було все сказано. Було фігуративне мистецтво, було абстрактне мистецтво, був пуантіїзм, був сюрреалізм, був кубізм. Вже зрештою все можна було сказати, що можна нового було винайти в мистецтві. Mais je trompais Але вони ceux qui croyaient ça. Parce que justement, cet intérêt pour la science avait déjà commencé vers 1920. Après la révolution culturelle en Allemagne. Et il y avait un groupe d'artistes, notamment Paul Klee, qui lui affirmait que l'art ne reproduit pas le visible, il rend visible. Треба сказати, що ця течія єднання науки і мистецтва саме в малярській спадщині, вона, звичайно, не нова на сьогодні. І можна сказати, що притеча цих процесів вона відбулася ще на початку ХХ століття, в 1920-х роках в Німеччині, коли Пауль Кле, відомий художник, говорив про те, що мистецтво не створює видимість, вона перетворює видимість. Il faut reconnaître que grâce à tout ce que je viens de dire, surréalisme, pointillisme, etc., eh bien déjà l'art moderne avait habitué les esprits à autre chose qu'à l'art figuratif.
Треба сказати, що вже в межах модерністичного перевороту в мистецтві на початку ХХ століття ми відійшли від фігуративного мистецтва. Mais ce qui était réconfortant, c'est que quand même, malgré l'abstraction, les artistes sont toujours restés proches de la nature. Незважаючи на те, що була, так би мовити, мода на абстракцію, навіть в цій абстракції ми бачимо, наскільки тісний зв'язок між митцями і природою. Par exemple, un simple brin d'herbe, c'est pas grand-chose, c'est tout petit, mais ça a une vie. Et ce simple brin d'herbe, il va grandir, il va se tortiller, il va être comme ça, il va partir à droite. Et c'est ça qui est intéressant, parce qu'un artiste, il peut s'inspirer d'un simple brin d'herbe. Тому що предметом для мистецтва може бути навіть найменше природне явище, навіть невеличка билинка, травинка, яка створює, може надихнути митця як алегорія життя, тому що, звичайно, навіть у цих невеличких речах можна створити. Regardez cette sculpture. Cette sculpture, l'artiste que je connais très bien, a eu l'idée d'utiliser des matériaux à mémoire de forme pour faire cette sculpture qui est finalement un grand brin d'herbe de 3 ou 4 mètres de haut. Et cette sculpture, ce qui fait son intérêt, c'est qu'elle change de forme en fonction de la température et plutôt des saisons. Alors en haut à droite, c'est à moins 10 degrés, évidemment, elle est déjà d'une certaine façon. Et puis, quand le printemps arrive en haut à droite, elle a encore changé de forme, avec plus 15 degrés. Et puis l'été, en bas, eh bien, à 35 degrés, elle est encore différente. Voilà. Donc vous voyez que tout est possible si on s'inspire aussi de la nature. Mais peindre l'invisible, c'est pas facile. Parce que dans la nature, il y a tout ce qu'on voit avec nos yeux, et puis il y a tout ce qu'on ne voit pas, qui est encore plus immense que ce qu'on voit avec nos yeux, qui est bien là. Nous-mêmes, nous sommes faits de molécules, de A à Z. La table, c'est des molécules, ça c'est des molécules, tout ça c'est des molécules, et ils ont une vie. Donc on va en parler un petit peu tout à l'heure, de cette vie dans les sciences, mais monsieur le conseiller scientifique, il sait tout ça par cœur, évidemment. Allons-y. Отже, треба сказати, що коли йдеться про саме природні явища, які змальовуються в художній творчості, то я хочу звернути увагу на цю скульптуру одного мого товариша, який створив, власне, ту билинку, про яку ми говорили, оця травинка, яка тільки тут вона представлена в більшому форматі. Звичайно, це десь висотою від 2 до 4 метрів. Якщо ми подивимося уважно на ці ілюстрації, які я для вас підготувала, то це та сама інсталяція, та сама скульптура, але за різних температурних умов. Якщо йдеться на ліворуч, ви подивитеся, то це скульптура при температурі мінус 10 градусів взимку. Якщо ви подивитесь праворуч, то ця скульптура при 15 градусах навесні. А якщо подивитися внизу, там нижче, оця скульптура та сама, але при температурі 35 градусів влітку. Тобто за цих умов та сама скульптура може бути абсолютно різним природним явищем. Але це ще не дуже складно, якщо так подумати, тому що йдеться про явища, які копіюють природу. А як же нам показати ті явища, які не є природними явищами, але як показати шляхом зображення в художньому світі те, що є невидимим, просто в оку? Як показати життя молекул? Як показати життя найдрібніших частинок матерії? Я думаю, що присутній тут наш радник з питань науки посольства Франції краще за мене знає про життя природне на найглибших рівнях, але я хочу теж дещо в цьому плані сказати. Alors, peu à peu, au cours des dernières décennies du siècle précédent, eh bien, les sciences et les technologies apportèrent un changement dans la création artistique. Et c'est là où on peut dire
qu'il y a une certaine métamorphose des arts. Треба сказати, що останнім часом, останніми десятиліттями і наука, і технологія дуже вплинули на розвиток мистецтва і на зміну вектору розвитку мистецтва. Mais on peut s'interroger, est-ce que c'était quelque chose de nouveau ou pas? En fait, quand on réfléchit, on s'aperçoit qu'il y a eu dans l'histoire de l'humanité, et même depuis plusieurs millénaires déjà, l'art avait une relation avec la science, puisque des liens avaient été tissés, inconsciemment évidemment, par des artistes de l'époque néolithique, qui faisaient appel déjà à la géométrie. Quand dans leurs cavernes ou sur des blocs de granit, ils dessinaient des formes, elles pouvaient être rectilignes ou elles pouvaient être curvilignes. Ce qui veut dire qu'il y avait déjà un rapport avec la géométrie. Треба сказати, що те, що нам здається сучасним, цей зв'язок між наукою і мистецтвом, насправді постає дуже давнім феноменом, який триває тисячоліття. Якщо ми подивимося, наприклад, на неолітичні вечери, тобто на найдавніший розвиток нашого людства, то ми побачимо, що вже там наявні певні розмисли над науковим пошуком у сфері геометрії, тому що там присутні і різноманітні вертикальні, горизонтальні лінії, які відбуваються за певними законами, і це ще неолітичний період. C'est un livre que nous avons édité pour les presses universitaires de France, qui s'intitule justement La science et la métamorphose des arts. Et sur cette couverture, vous voyez le logo de l'Académie européenne. Et sur ce logo, au milieu, où il y a le visage, il y a aussi un dessin qui évoque toutes les trouvailles, si on peut dire, de Léonard de Vinci. D'ailleurs, on voit le mot Léonard de Vinci. Celui-ci, il exprime l'idée qu'il avait de faire, par exemple, un hélicoptère. Et vous voyez, il imaginait déjà qu'on pouvait faire décoller une machine pour faire peut-être un hélicoptère. Après, il a inventé aussi une forme d'avion, mais bon, évidemment, c'était difficile à faire décoller, encore pire. Et puis, il a inventé les sous-marins, et puis il a inventé les scaphandres, et puis il a inventé les bouées de sauvetage. Oui. Alors, треба сказати, що ми видали кілька років вже тому у відомому французькому видавництві Presse Universitaire de France таку збірку, яка називається «Наука і метаморфоза мистецтва». Власне, у цій книжці, на цій книжці можете побачити логотип Європейської академії. І на цьому логотипі, звичайно, ви бачите навіть і підпис Леонардо да Вінчі, який є, так би мовити, патроном нашої організації, тому що тут видно, що ті відкриття, які він зробив не лише в мистецтві, але й в наукових сферах, вони випередили свій час. Ми бачимо на цій емблемі якийсь такий прототип гвинтокриву. А також там присутні в інших його розробках такі речі, як прототип літака, підводного човна, скафандру і навіть рятувального жилету. Тобто можна говорити про те, що цей видатний діяч, який випередив свій час, є для нас певним дороговказом. Et toutes ces inventions que Léonard de Vinci a imaginées tout au cours de sa vie a fait qu'il est resté célèbre, bien sûr parce qu'il était aussi un excellent peintre, la Joconde, tout ça. Il était même devenu plus fort que ses propres maîtres. Par exemple, il avait appris dans un atelier où il y avait Botticelli, c'est pas non plus un petit peintre, et lui, il était encore plus fort que tout cela. Et bien dans sa vie, il n'a peint qu'une quinzaine de tableaux, pourtant. Parce que c'était un homme qui n'avait pas besoin de peindre pour gagner de l'argent. Il était de famille, il avait hérité par-ci par-là. Bon, il n'avait pas besoin d'argent. Alors il faisait ce qu'il avait envie de faire, c'est-à-dire ses réflexions au sujet de ces fameuses inventions qui étaient pour lui une préoccupation de tous les jours, je pense. Треба сказати, що, звичайно, вам відомо дуже добре ім'я Леонардо да Вінчі, його всесвітньо відомі шедеври, як
Джоконда, Мона Ліза, але йдеться про те, що він був не лише художником, звичайно, ви це знаєте, тому що за своє життя він намалював не так багато робіт, хоча випередив свій час, і серед його колег були такі видатні майстри, як Сандро Боттічеллі, але звичайно, що ім'я Леонардо Вінчі ширше відоме в світі, і саме завдяки тому, що окрім свого художнього хисту, він залишив дуже цікаві наукові розробки і також дуже цікаві рефлексії науково-творчі. Alors toutes ces inventions, il leur avait donné un nom, il les appelait des machines. Les machines, c'est tout bête. Enfin, ça voulait bien dire que... D'ailleurs, le roi de France, qui était à l'époque François Ier, un grand roi de France, il avait vite compris qu'il y avait un Italien qui avait beaucoup d'idées, et il lui a dit, venez en France, dans mon château, et vous ferez tout ce que vous voudrez comme invention. Треба сказати, що власне у цих своїх нарисах, в своїх цих ескізах він створив чимало тих предтеч майбутніх механізмів, які він просто називав машини. І ось власне інтерес короля Франції Франциска І викликали не лише його художні твори, але також і його наукові розробки. І він надав йому цілковиту свободу дій, запросивши його в братський замок. Donc, au XXe siècle, là, les choses ont démarré parce que la science aussi progressait énormément. Et la technologie aussi, tout doucement. Et au XXe siècle, déjà, on s'intéressait beaucoup à la lumière. Et là, vous voyez les œuvres de peintre de Dieter Jung, qui est un artiste allemand, qui lui, il fait des œuvres dans l'espace. Et c'est vraiment très intéressant parce que vous voyez, il joue avec la lumière. Tous ces artistes-là, maintenant, il n'y a plus rien de... Il n'y a plus de pinceau, il n'y a plus de toile, ils travaillent dans l'espace. Enfin, ceux-là, en tout cas, c'est ceux-là qui sont aussi très remarqués. Треба сказати, що у 20 столітті, звичайно, технології, науковий пошук розвинулися ще більше. І треба сказати, що тут науковий доробок теж став натхненням для численних художників. Зокрема, темою світла зацікавився такий відомий німецький художник Дітер Юнг. Можна подивитися, як гра світла відбувається у його відомому полотні, яке ми бачимо. Et puis, il y a eu aussi des artistes qui ont joué avec le hasard, comme les scientifiques d'ailleurs. Parce que le hasard, parfois, fait bien les choses. Les scientifiques ont toujours fait des découvertes assez très importantes même, à cause du hasard. Et les artistes aussi. Ils ont été parfois devant des choses qui les ont interpellés et ils ont fait des choses originales à partir du hasard. Треба сказати, що тут велику роль ще грала гра випадку, тому що якщо ми говоримо про художній пошук, так само як ми говоримо про науковий пошук, то дуже часто відкриття якесь в художній творчості, так само як в науковій творчості, воно пов'язане із грою випадку. Je pense à ce sujet, un de nos... Non, celui-là, je ne l'ai pas connu, c'est un des rares que je n'ai pas connu. C'était un Man Ray, un artiste américain. Et Man Ray, lui, il était venu à Paris parce que c'était le lieu de rencontre de tous les artistes un peu d'avant-garde. C'est là où ils parlaient entre eux, ils essayaient d'avoir des idées pour faire autre chose que ce qui avait été fait avant eux. Et un jour, Man Ray, il laisse dans son hôtel une feuille de papier photographique, puis il laisse des petites choses dessus, de la ouate, sans faire exprès, et puis des clés, etc. Et à son étonnement, quand il revient, il s'aperçoit que cette feuille de papier, elle est toute magnifiquement différente, et qu'elle a des rayonnements des ombres mystérieuses. Enfin bref, il y a quelque chose de nouveau qui est en train de se faire. Et il baptise cette trouvaille, si on peut dire, les rayogrammes. Треба сказати, що, наприклад, ось якщо говорити про гру випадку, то один автор
відомий художник, з яким я особисто не була знайома, але який також перебував певний час у Парижі, у тих колах, які стали колами відомого авангардного експерименту в малярській спадщині. Один раз він просто залишив у своєму готелі на столі папір, фотографічний папір, але також ключі, якась там вата була, і йшлося про те, що коли він повернувся, в зв'язку з тим, що там відбулись певні природні процеси, на ній виникли досить дивні гри тіней, якісь світіння, і він винайшов відповідно нову техніку художньої творчості, яка називається реограмом. Alors, dans l'Académie européenne des sciences, des arts et des lettres, qui, entre parenthèses, est la seule académie européenne qui soit à la fois sciences, arts, lettres, non seulement elle fut la première, mais elle reste celle qui est la seule sciences, arts, lettres, eh bien nous avions un artiste grec qui s'appelait Yannis Xenakis. Yannis Xenakis était un homme aussi un peu comme Léonard de Vinci. Un peu. Il avait beaucoup des idées extraordinaires. Bon, il n'arrivait pas à la réaliser parce que ça coûtait trop cher, mais il avait des idées. Et il nous disait, alors il venait souvent dans nos réunions, et nous on l'avait baptisé le cambrioleur de l'inspiration. Il avait beaucoup d'idées très originales. Et lui, il disait, tout créateur peut changer, non pas la réalité, mais la façon de se servir de la réalité. Треба сказати, що в нашій академії, яка є єдиною європейською академією, де об'єднані такі сфери, як наука, мистецтво і словесність, література, тобто, зокрема, у нас був також дуже цікавий художник, грецький художник Янніс Ксенакіс, якого ми дуже поважали, тому що він чимось схожий на Леонардо да Вінчі, і ми його називали крадієм натхнення, тому що його кредо, яке він сформулював, перекладається так, що не кожен творець, звичайно, може створити свою дійсність, змінити дійсність, але його творчість може посприяти зміненню дійсності. Alors nous avions également dans l'Académie européenne, malheureusement il est décédé aujourd'hui aussi, mais un scientifique, c'était purement un scientifique, mais un jour sur ses ordinateurs, il imagine un programme, une formule mathématique, et à partir de cette formule mathématique, il s'aperçoit que ça a des formes étranges et que ça ressemble à des dragons, à un dragon, ce qu'il fait. À droite, photo à droite. Треба сказати, що у нас був іще інший відомий член нашої академії, який, щоправда, мистецтвом не займався професійно, але впродовж своїх досліджень, зокрема математичних досліджень, він, працюючи там на комп'ютері, побачив, що деякі його там формули, вони пов'язані були вони скидалися на образ якогось дракона. Якщо ви подивитеся на фото праворуч, то ви побачите те, до чого він дійшов, який його, як би мовити, ця його інсталяція. Alors, à partir de cette formule mathématique, il suffisait qu'il change un petit quelque chose et il avait des dragons différents. Alors il a fait beaucoup de dragons et puis il a mis des couleurs. Et ça s'est appelé les dragons de Benoît Mandelbrot. Ils sont très connus. Je pense, monsieur le scientifique, il le sait certainement. Et l'autre fois, je visitais un musée de la technologie à Shanghai. Il y avait un dragon de Benoît Mandelbrot. Треба сказати, що ось цей член нашої академії, він потім шляхом інших математичних комбінацій створив іще інші види таких образів драконів з різними кольорами, це викликало певне захоплення. І навіть коли я була на форумі технологічному у Шанхаї, в одному з тамтешніх дуже цікавих музеїв,
я побачила його роботи, і нібито що у світі вони відомі, і це називається тепер дракони Бендуа Мандельброта. Je suis obligée d'aller vite parce qu'il y a tellement de choses à dire que Я faut quand même... скорочую, щоб не встигнути Oui, те, що mais je dirais quand même que les métamorphoses des arts ont été également présentes, très présentes dans le domaine de la musique. Треба сказати, що і оці проблеми метаморфози мистецтва, вони також пов'язані, звичайно, із музичним мистецтвом. Voilà, ici on voit un compositeur qui a eu l'idée de mettre des électrodes sur sa tête et à partir de l'influx nerveux, il crée des œuvres musicales qui d'ailleurs étaient très jolies, très belles. C'était Bruno Minim, je crois. Треба сказати, що, наприклад, такий відомий композитор, як Бруно Менім, він також вдався до зв'язку між наукою і мистецтвом, тому що для того, щоб створювати свої музичні композиції, він накладав, під'єднував до голови електроди, і оця нервова енергія, яка з них струмувала, вона його надихала на створення дуже цікавих музичних композицій. Bon, évidemment, on ne peut pas ne pas parler de Pierre Boulez, qui est également un compositeur français qui est mondialement connu. Звичайно, не можна забувати таку видатну постать всесвітню, як французький композитор П'єр Булез. Alors ce compositeur, c'est un grand musicien, c'est un chef d'orchestre qui a eu une brillante carrière de chef d'orchestre, mais il a eu en plus l'intelligence de mettre à la disposition des jeunes compositeurs les techniques les plus avancées et les plus sophistiquées pour composer aussi des œuvres musicales. Треба сказати, що П'єр Булез відомий не лише як всесвітньо відомий композитор або диригент, але він також відомий тим, що, зокрема, для своїх учнів, для майбутніх молодих композиторів, він розкривав дуже велику палітру, широку палітру технік, які сприяли композиційному аналізу. Et nous avons encore dans le cadre de l'Académie européenne un autre compositeur qui lui est toujours en vie, c'est Karl-Heinz Stockhausen, qui est allemand, mais qui travaille dans la même direction aussi. Ce qui veut dire, bon, l'art, la musique, les sciences, la technique, tout ça pour l'instant, ça avance ensemble. D'ailleurs, ce que l'on remarque, c'est que, certes, on peut se dire, un scientifique, un peintre, un sculpteur, un compositeur, est-ce qu'il marche toujours du même pas? Peut-être pas tout à fait, mais ils marchent ensemble. Треба сказати, що у нас в академії є ще один відомий композитор, він наш час живий, Карл Штокхаузен, який теж багато працював власне у сфері єднання музичного мистецтва і наукового мистецтва. І всі ці рефлексії, всі ці приклади, про які вам навела, вони свідчать про те, що об'єднання між наукою і різноманітною сферами науки і різноманітною сферами мистецтва, вони присутні. І як ці сфери поєднуються, в чому закономірності зв'язку між ними? Au milieu de toute cette métamorphose des arts et les poètes, qu'est-ce qui se passait du côté des poètes? Est-ce qu'eux aussi allaient dans une direction vers les sciences? Я собі ставила запитання, а що відбувається з літературою, наприклад, з поезією? Чи справді сучасна поезія теж пов'язана з науковим пошуком? Alors là, on voit en haut un dessin de Hira. C'est un artiste sud-américain. Et Hira, lui, avait imaginé ce dessin qui représente une sorte de robot. C'est un robot qui fabrique des enfants. Треба сказати, що ось на малюнку зверху, який ви побачите, це малюнок відомого південноамериканського автора Єри, який створив, так би мовити, полігон як робота, який створює дітей.
Alors, le poète, je ne sais plus son nom d'ailleurs, il s'appelait Один з поетів, прізвище якої Alain я Bosquet. згадав. Alain Bosquet. Alain Bosquet, de l'archiduc. C'est un Français. Ah, vous voyez, il est Non, italien. je sais, il est né à Odessa. Ah bon? Mais oui. Oh, le monde est petit. Да, отже, один з відомих поетів, який, до речі, походить теж з України, з Одеси, Ален Боске. Eh bien, vous allez voir ce qu'il écrivait. Він писав дуже цікаві твори. À partir de cette peinture que На nous avons vue, на основі цієї картини, яку ми бачили. il écrivait, votre poète ukrainien, ce matin, le gouvernement de la planète a besoin, comme dit la directive 43 bis, paragraphe 5, Отже, він пише, цього ранку уряд планети потребує, як каже 43 А директива у параграфі 5, d'enfants blonds, потребує білявих дітей, deux douzaines par minute. 2 дюжини на хвилину, Ça, c'était pour moi. Tous pareils. всіх однакових, Ils naissent propres, вони народжуються чистими, impeccables, абсолютно досконалими, sur le même modèle, за однією тією ж моделлю, ainsi que les poussins et les clous. як і курчатка та цвяхи. Alors, un contrôleur les vérifie. Тоді контролер їх перевіряє. S'ils ont des défauts, Якщо в них є якісь вади, on les brûle. їх тоді підпалюють, спалюють. Mais tout va bien. Але все гаразд, Ils seront vendus et la marchandise est populaire. їх все одно продадуть, і цей продукт матиме успіх. Comme la machine à laver Наприклад, як пральна машина ou l'auto de tourisme. або туристичне авто. Pas de père, pas de mère, Ні батька, ні матері, ni de sentiments. жодних почуттів. Ces enfants-là sont brevetés. Всіх цих дітей створили як патенти, Ils ne pleurent pas. вони плакати не будуть. Évidemment, ça fait un peu peur d'un tel futur. Трошки сумно, страшно від такого майбутньої перспективи. Mais ça montre quand même que les peintres, les poètes, les musiciens vivent avec leur temps, puisqu'ils s'interrogent, ils se posent des questions. Вже треба все-таки звернути увагу, що і художники, і митці, і поети, вони завжди пов'язані зі своїм часом. Et peut-être même, parfois, les poètes peuvent être des lanceurs d'alerte. І іноді саме поети слугують пересторогою про майбутнє лиха. Dans l'Académie européenne, nous avons proposé à l'UNESCO une année de créer un comité d'éthique pour l'application des sciences. У Європейській академії спільно з ЮНЕСКО ми вирішили створити Et l'UNESCO nous a effectivement suivis et a créé ce comité d'éthique. створити міжнародний комітет справ етики. Maintenant, il y a aussi l'espace. L'espace qui est devenu aussi une source d'inspiration pour les artistes. Дуже багато надихнуло митців, звичайно, відкриття космічної галузі. Et voilà, vous avez là une spirale cosmique. Ось ви бачите космічну спіраль. Et puis, il y a encore une autre réalisation d'un autre artiste membre de l'Académie qui lui a imaginé de mettre des satellites autour de la Terre. Et puis, quand il y a des grandes occasions, eh bien, on allume les satellites parce que c'est la grande fête. Enfin, c'était l'idée d'un des artistes de l'espace. Йдеться про те, що це інший член нашої академії створив цю картину, де супутники довкола Землі, вони завжди горять, а горять тільки по великих святах. À la suite de toutes ces métamorphoses de l'art, personnellement, j'ai voulu rendre hommage à tous ceux qui s'étaient justement inspirés des sciences, de l'espace et de l'infiniment petit.
Треба сказати, що мене завжди надихало оце зв'язок. Et j'ai peint une fresque qui a 7 mètres de long. Et sur cette fresque, j'ai reproduit un peu l'idée de certains de ces grands artistes du XXe siècle. Et on remarque les grandes lignes, ce sont les grandes faisceaux et les grands de Xenakis, justement. Et puis on retrouve Vasarely et plein d'autres, Mondrian, Malevich, Delaunay, Albers, tous ceux durant le XXe siècle qui ont travaillé. Mandelbrot, on retrouve le dragon. Et puis voilà, alors cette fresque, elle a donc plus de 7 mètres de long. Et au moins, je pense que j'ai rendu hommage à ces artistes pour qu'on ne les oublie pas. Parce que c'était vraiment ceux qui ont participé à la métamorphose des arts. Oh pardon, excusez-moi, je l'ai complètement oublié. Треба сказати, що я давно цікавлюся цими ідеями єдності між наукою і мистецтвом. Я хотіла також вшанувати відомих художників, які до цієї теми зверталися. На цій фресці, яка завширшки 7 метрів, можна побачити мої зв'язки з попередніми відомими художниками, такими як Малевич, Xenakis, Vasarely і, звичайно, багатьма іншими, тому що уривки з їхніх творів, зокрема оцими драконами Мандельброта, вони тут присутні і вони надихнули мене на створення цього загального комплексу, який пов'язаний з наукою і мистецтвом ХХ століття. Donc sur cette fresque, on retrouve par exemple les mobiles de Calder, les métamécaniques de Tinguely, tout ça ce sont des artistes qui ont beaucoup exposé à Paris. Les noms de Gabo et de Moon, ce sont les pionniers du cinétisme. Тут можна побачити і мобільні конструкції кадри, і ці механічні конструкції Мінгарелі і інші відомі художники, які вплинули на розвиток мистецтва ХХ століття. Si vous permettez, je reviendrai un peu en arrière. Я трошки назад повернуся. Puisque demain, il y a une exposition de mes peintures dans une galerie de Kiev. Оскільки завтра відкривається виставка моїх репродукцій моїх картин у Où vous pouvez venir évidemment куди я pour le vernissage. запрошую завтра. Et je vous dirais que très jeune, j'ai commencé à me demander comment j'allais peindre l'invisible. Будучи зовсім ще юнкою, я думала про те, як би мені зробити так, щоб намалювати саме те, що не бачимо, невидимо. Évidemment qu'au départ de sa vie, un artiste, ça c'est toujours la grande fresque Métamorphosis, ça c'est l'évolution. Vous voyez, quand on part depuis le crustacé, on est là-haut déjà, ça fait beaucoup d'évolution, mais c'est pareil dans tous les domaines, tout évolue. Et donc, ce que je vais vous montrer, c'est ce que je... Ah ben voilà, encore un des livres qui m'a été consacré, mais ce qui m'intéresse, c'est vous montrer, voilà. Un des premiers dessins que j'ai fait, en fait, c'est un pastel. Un pastel sur un fond noir de velours noir. Треба сказати, що, звичайно, окрім таких великих фресок, штат метаморфозису, який ми побачили, 7-метрові завширшки, я цікавилася на початках свого шляху, як би мені змалювати ці невидимі форми життя і невидимі для людського ока. Оце один з моїх найперших творів, це пастель на чорному оксамиті. Vous savez, quand on a 14 ans, on peint ce que l'on voit avec ses yeux. Et là, c'était un portrait, c'était tout simplement le jardinier de mon papa. Et je l'avais sous la main, alors j'ai fait son portrait et j'avais 14 ans. Donc. Et puis, le temps passé, un petit peu plus tard, évidemment, j'ai continué encore avec du portrait. Et ce portrait s'intitule Prière.
Потім я теж продовжувала портретну живопис, і оце, коли мені було 16 років, я намалювала такий портрет. Prière, parce que je voulais toujours peindre l'invisible et que j'espérais qu'un jour j'ai ce miracle. Тобто цього разу я намалювала портрет, який називається «Молитва», але я хотіла намалювати, звичайно, невидиме, а не те, що бачимо. Et voilà encore un portrait, enfin à titre d'exemple évidemment, d'une femme espagnole. J'étais partie en Espagne. Це ще один портрет однієї іспанської Et j'avais le sentiment que ces femmes étaient en quête d'une vie un peu moins rude. Тобто, і, власне, це жінка, яка шукає не такого страшного, більш Et là, j'ai 20 ans. життя. Тут мені 20 років. Quand je коли fais я ce малювала portrait. цей портрет. J'ai 20 ans. Voilà, alors après 25 ans, un peu de grand bond. 25 Là, років c'est я малювала ambivalence. це, амбівалентність. Et ambivalence, c'est un personnage qui se cherche, qui s'interroge Амбівалентність показує sur персонаж, sa personnalité, який шукає свою особистість, sur son avenir. своє майбутнє. Et il laisse en arrière-plan aussi, si vous voyez, mais là on ne les voit pas bien, les personnages qui sont derrière lui, Видно, parce que що peut-être les personnages ne sont pas de son avis. за ним залишаються персонажі з його. Et puis il y a encore une croix, Там іще c'est хрест. un peu du surréalisme, Це такий сюрреалістичний образок, parce qu'il prie. бо він ще цей персонаж молиться. Et puis il y a une étoile vers le bas, mais on ne la voit pas là parce que c'est pas suffisamment net, qui peut-être va le guider. Але зірка може бути провідною. Au bout d'une dizaine d'années de portraits, Десь після десятиліття портретного живопису je commençais à me lancer, à me lasser, me fatiguer de faire des portraits. мені набридло займатися портретним живописом. Alors je me suis dit, qu'est-ce que je pourrais faire d'autre? Я, Peut-être de la tapisserie, peut-être de la mosaïque. я подумала, що далі я можу займатися або килимарством, або мозаїкою. Et j'ai bien sûr travaillé dans ces deux domaines. В цих техніках я і Et працював. ce qui m'a permis quand même, ah, il faudrait peut-être qu'on change les choses. Мгм. Voilà, ça c'était une partie d'une des grandes réalisations, parce qu'en mosaïque, j'arrivais à faire des superficies de 30 mètres carrés, Це, що от, sur commande d'ailleurs de l'État français. От, наприклад, мозаїчні панно я виконувала дуже великі полотна, ну, великі мозаїки, навіть на 30 квадратних метрів. Це були, до речі, замовлення державні. Et puis aussi pour des banques, notamment dans des pays étrangers, en Allemagne, dans d'autres pays. Також за Mais- кордоном. Je commençais à m'ennuyer encore, В Німеччині, в інших країнах я parce que ce que je voulais, ce n'était plus de la mosaïque comme on faisait depuis des millénaires, c'est-à-dire plate. Je me suis dit, il faut maintenant faire des mosaïques en relief. Тобто я подумала, що не треба займатися пласкою мозаїкою, а займатися рельєфною Et мозаїкою. ça, jusque-là, il n'y avait jamais eu de mosaïque en relief. А це, до речі, дуже рідкісне явище. Alors, je me suis souvenue, j'ai dit oui, des reliefs, d'accord, mais quoi en relief? Я подумала, що так, можна рельєфно Et je me suis зобразити. souvenu de mon enfance, І згадала своє quand дитинство, j'étais dans la campagne, parce que c'était la guerre. коли в селі Donc moi, була je війна, n'avais pas de jouets. в мене іграшок не було. Je n'avais que la nature, les choses de la nature pour jouer. В мене була лише природа довкола мене, з якою я могла гратися. Et c'était inépuisable, évidemment. Звичайно, природа – це непроста іграшка. Et je me suis dit, avec des pierres de couleurs différentes, je peux réaliser des troncs d'arbres. І тоді я подумала, що цими камінням різноманітним я можу створити А, такі є. стовбури дерев різноманітні. Alors pendant encore 10 ans, j'ai fait des forêts. Продовж наступне десятиліття я здебільшого займалася портретуванням лісів. Évidemment, ça rapportait beaucoup d'argent parce qu'une forêt de 30 mètres carrés en mosaïque, c'est le prix d'une Mercedes. Звичайно, це приносило багато грошей, тому що така мозаїка на 30 квадратних метрів коштує стільки ж, скільки Мерседес. Mais au bout de 15 mosaïques comme ça monumentales, je me suis fatiguée.
Але таких 15 мозаїк я зробила, і мені це набридло. C'était toujours pareil quand même. Схоже було. Alors, je me suis dit, bon, qu'est-ce que je vais faire maintenant? Ну, а чим займатися далі? J'étais toujours avec l'idée de peindre l'invisible. Весь час Seulement, подивитися, змалювати щось невидиме. avoir l'idée et le faire, c'est pas pareil. Тільки ж просто мріяти його створити, це зовсім різні речі. Et puis là, le miracle est arrivé. І тут сталося диво. J'ai inventé une écriture abstraite qui n'existait pas jusque-là. Я винайшла певний тип абстрактного художнього мислення, якого раніше не було. Et avec cette écriture abstraite, je me suis aperçue que je pouvais exprimer beaucoup de choses, même des atmosphères, même une idée philosophique, et pourquoi pas encore autre chose. Треба сказати, що завдяки цій абстрактній техніці мені вдалося створювати полотна, де створювалися і філософські ідеї, і певні атмосферні явища, і стани душі, і дещо інше. Entre-temps, j'ai rencontré des gens remarquables à Paris, notamment des membres de l'Institut de France, notamment René Huyghe de l'Académie française, qui était un monument, un historien de l'art remarquable. В той час доля звела мене з видатними постатями французької науки, членами Французької академії, Французького інституту, такими як, наприклад, Рене Юйг. Alors lui, il était membre de l'Institut de France, donc, et il écrivait des livres qui sont des monuments aux éditions, enfin les plus grands qui font des livres d'art, je ne sais plus leur nom, mais René Huyghe de l'Académie française. Alors il écrivait probablement que par réaction contre une certaine réalité, l'artiste est parfois entraîné à abandonner le figuratif. Отже, Рене Юйг в одній своїй роботі, яка була видана в найбільших видавничих будинках, які працювали з саме мистецькими виданнями, він писав про те, що в реакції художнього мистецтва на сучасну дійсність йдеться про те, що людина має абстрагуватися від неї і перейти до абстракції. Et l'aventure de l'abstraction, ajoutait-il, est peut-être bien née du désir des artistes de fuir un réel qu'ils réprouvent. Тобто цей втеча від сучасної реальності, вона саме і штовхає митців до пошуку абстрактних моделей мистецтва. Bon, il est vrai que la réalité de notre temps, malgré les technologies, malgré les portables, les smartphones et tout, ne rend peut-être pas les hommes plus heureux. Треба сказати, що незважаючи на те, що наука і технологічний прогрес пішли набагато вперед, людина не стала, мабуть, попри все цих смартфонів і інші там інсталяції, щасливою. Alors, le chemin à parcourir pour parvenir à exprimer les sciences Отже, шлях нам ставився ще довгий. a été encore de 2 ou 3 ans. 2-3 роки я рефлексувала над цими питаннями. Mais auparavant, j'ai quand même eu une autre rencontre Але в мене ще відбулася одна дуже важлива зустріч. qui a été très intéressante parce que c'était un grand poète, peut-être le plus grand poète du monde, Я зустрілася з видатним поетом, мабуть, одним з найвидатніших Pablo Neruda, Пабло Нерудою, qui fut ambassadeur du Chili à Paris. який був послом Чилі у Парижі. Et c'est à ce moment-là que je l'ai rencontré. І там тоді ми зустрілися під час воєнного бачення. Alors, c'était assez... Sa poésie était d'une grande intensité. Il parlait des volcans des Andes. Il parlait même de l'amour charnel dans ses poèmes. Треба сказати, що, звичайно, його поезія мене багато вразила, тому що йшлося не лише про вулкани в Андах, але і також про інтимну лірику високого рівня. Et il m'a demandé d'illustrer certains de ses poèmes, dont celui-là, Деякі його вірші я проілюструвала. qui a pour titre Science sonnette de la mort, sonnet de l'amour. Да.
Йдеться про те, що в його збірку сонетів кохання, 100 сонетів кохання я ілюстрував. Alors, il y en avait un deuxième aussi, que je vais vous montrer, j'en ai fait beaucoup, j'en ai fait au moins une vingtaine. Я зробила Et celui-ci est très intéressant aussi, il s'appelle Las Peras del Cielo, les pierres du ciel. Ось цей твір називається «Каміння з неба». Et là, il montre tous les minéraux, richesse des minéraux. Тобто тут мінеральні ці скарби змальовані. Voilà. Et puis, ma vision avait un peu encore changé parce que... Ah non, ça va trop vite. Потім моє бачення Parce que трошки là, змінилося. nous avons un tableau qui a double sens. Оце il подвійне s'appelle бачення. La nuit appelle l'aurore. Воно називається «Ніч прикликає світанок». Alors, bien sûr, on voit la nuit qui se déchire, on voit quelque chose de l'aurore qui pointe par derrière, on voit de la lumière qui apparaît aussi, mais cette peinture, pour moi, est aussi accompagnée d'une autre pensée, c'est-à-dire, après le malheur, une lumière peut venir. Тут йдеться не лише про прихід природних явищ, але також про зміну людської особистості, тому що після ночі приходить світло для душі. Et puis, nous avons celui-ci qui s'appelle Féerie nocturne. Bien sûr, on voit bien que ça se passe dans la nuit et que là, tout bouge et que, au fond, tout ce qu'on ne voit pas, ben, il s'amuse beaucoup comme dans la nuit. Цей твір називається «Нічна феєрія». Попередньо називається. Et puis, une autre, Féerie, non, c'est pas Féerie, ça c'est Éclosion printanière. Éclosion printanière, ben, c'est toujours la lumière, mais là aussi avec l'idée qu'il y a un renouveau. Тобто це твір, який називається «Весняне». Et là, c'est les profondeurs sous-marines. On voit les coraux Підводні qui глибини з montent коралами. dans le ciel, enfin vers la surface. Корали Et les знімаються. coraux sont en voie de disparition. J'en parlais avec un éminent scientifique. А корали загрожені, як ви знаєте. Puis je suis allée à Venise. Потім я була в Alors à Venise, bon, je n'ai pas fait des dessins en regardant Venise. Я не Mais je me suis dit, tiens, cette ville où on fait la fête pendant des jours et des nuits et des semaines et peut-être des mois, Ось, власне, це je vais faire le bal à Venise. святкове вночі день цього тижня, я намалювала бал у Венеції. Après ces thèmes plutôt poétiques, disons, Після цих більш-менш таких поетичних тем, les hommes de science, curieusement, se sont intéressés à ma technique. моєю технікою зацікавились люди науки. Parce que, en fait, les hommes de science, ils ont besoin de faire savoir leurs découvertes. Людям науки потрібна популяризація їхніх здоров'я. Ils ont besoin de susciter des vocations chez les jeunes. І їм дуже важливо, щоб і молодь за ними слідувала в пошуку свого шляху. Ils ont besoin aussi de mettre la science à la portée de tous. Їм потрібно, щоб наука стала якомога більш популярною в найширших верствах населення. Donc je peux dire qu'ils m'ont ouvert les portes de leur laboratoire. Можна сказати, що вони відкрили двері своїх лабораторій для мене. Et finalement, je leur rends des services en transposant en peinture ce que eux, ils voyaient parfois dans leur microscope. І я тоді змогла створити серію малярських робіт на основі того, що я побачила в їхніх лабораторіях. Bon, évidemment, toutes ces mutations qui ont suivi dans mon parcours, ça n'a pas fait vraiment plaisir à mes propres parents. Ну, звичайно, всі ці мій шлях не сподобався моїм батькам. Ce n'était pas trop leur faute. А вони в цьому не винні, звичайно. Parce que mes parents étaient des gens très bien, très sympathiques et intelligents et instruits. Mais malheureusement, eh bien, ils étaient parmi ces personnes, comme disait Hegel, qui ne peuvent ou ne savent pas reconnaître, ou ne savent que reconnaître que ce qu'ils connaissent déjà.
Вони були дуже хорошими людьми, але, як казав Гегель, вони вміють визнавати тільки те, що вони вже знають. Нічого нового. Finalement, moi je pense que l'art, à sa façon, écrit aussi l'histoire de l'humanité. Але мистецтво все-таки теж створює історію світову, так само, як і інші сфери. Et justement, les éditions Hachette, suite aux peintures que j'ai faites avec les scientifiques, ont édité un livre de sciences pour les terminales de toutes les écoles de France. І тоді видавництво Ашет, яке займається поширенням саме серед шкільництва і вищої школи, воно створило ось такий з моєю ілюстрацією підручник для шкіл, для вищих класів шкіл. Qui s'appelle Vision moléculaire du monde, comme vous voyez. Називається молекулярне бачення світу. Et cet ouvrage dit, en résumé, la connaissance de la nature et des propriétés des molécules d'un objet inanimé. Треба сказати, що знання довколишнього світу і також молекулярного світу, Et d'une plante, par exemple, а також світу, наприклад, ou рослинного d'un animal, чи тваринного, et surtout de l'homme, і людського, звичайно, contribue beaucoup à la compréhension, voire aussi à la prévision d'un comportement, de son comportement. допомагає у розумінні, а також у прогнозуванні людського поводження. L'homme qui sait penser le monde en termes moléculaires Людина, яка розглядає світ з молекулярної точки зору, le voit, l'appréhende бачить його, розуміє його, d'une façon très particulière, ставиться до нього дуже своєрідно. et cet homme acquiert sur tout ce qui l'environne І ця людина на довколишній світ un pouvoir nouveau. має над довколишнім світом певну нову владу. Cet ouvrage a été un best-seller Це et il a été réédité 6-7 fois parce que tout le temps les professeurs réclamaient cet ouvrage. Ця книжка стала бестселером, тому що вона дуже зацікавила викладацький склад. Il allait un peu dans ce que disait Frédéric Joliot-Curie. Il faut savoir ouvrir toutes grandes ses fenêtres vers l'inconnu. Сказати, що вона певною мірою інтерпретувала ідеї Фредеріка Жоліо-Кюрі, який говорив про те, що треба відкривати на розтір двері до незнаного. Parmi ces créations inspirées des sciences, voici quelques-unes encore. Ще кілька моїх наукових робіт. Voilà. Vous avez là le grand boom, le Big Bang plutôt. Big Bang, як ви розумієте, Bon, tout le великий monde вибух. sait que c'est la formidable explosion qui, 12 milliards d'années en arrière, 12 мільярдів років тому відбувався цей великий вибух, donna naissance à l'univers. який створив наш всесвіт. À partir de cette façon de penser, j'ai pu donc mettre un nom sur ce que je faisais, c'est-à-dire l'hyperabstraction. На основі цих експериментів я перейшла до техніки гіперабстракції. Et là, c'est autre chose. C'est encore une grande fresque qui fait 7,50 m de long, elle est très très grande, sur 3 mètres de haut. Ça s'appelle la chimie de l'amour. Це ще одна фреска, дуже велика, завшити 7,5 метрів, висота 2 метри, хімія кохання. Alors cette peinture comporte 3 volets. Вона це триптих із 3 частин. À gauche, c'est le gaucher devant moi, c'est-à-dire à gauche. On distingue vaguement, mais ça c'est trop petit, mais des molécules qui sont assez discrètes d'ailleurs. Ben, c'est la première phase. C'est-à-dire que quand deux personnes se rencontrent, c'est la phase de l'attirance. Ліворуч видно молекули, тому що це перша фаза знайомства, фаза молекулярного зв'язку між людьми. Bon, elles sont là, ça va bien, vous voyez, c'est pastel, c'est le bonheur. Et puis derrière mon dos, c'est la deuxième phase, c'est-à-dire la phase de l'extase Друга фаза – це фаза екстазу, et de l'attachement. тобто поєднання.
Et là, vous voyez des molécules qui ne sont pas les mêmes, elles brillent. Ce sont des molécules d'endorphine. Тут уже ендорфінічні молекули, які вже блимають, так би мовити. Vous voyez. Et ces molécules d'endorphine, elles sont très apparentées à celles de la morphine. Ендорфіни схожі на морфін. Ce qui explique que quand on est très amoureux, dans la deuxième phase, eh bien, on est sur un nuage. Так, тому на другій фазі наші стосунки ми так наче на небі. Voilà. Mais hélas, il y a la troisième phase. Celle-là, je ne l'ai pas mis parce qu'elle est sombre. А на жаль, є ще третя фаза, я її вам не показую, вона дуже темна. Et sur la troisième phase, il y a d'autres molécules qui arrivent. Туди там з'являються нові молекули. Et les molécules d'endorphine, elles disparaissent un petit peu les unes derrière les autres. Et les autres arrivent, on les appelle les molécules P. Pourquoi P? Parce qu'on ne les connaît pas encore très bien. Alors on leur a donné le nom de molécule P. З'являється третій вид молекул, які ми ще не дали якогось нового м'якої назви, їх називають просто молекули П. Et alors ces molécules P, ben, c'est la période du désenchantement. Ці молекули П, вони свідчать про період розчарування. Morale de l'histoire, quand on se pose la question, pourquoi des fois des belles rencontres ne durent pas toujours? Ось чому мораль цієї історії, що, на жаль, навіть найкращі цікаві зустрічі, вони не назавжди. C'est peut-être probablement une histoire de molécules. Насправді це молекулярні зв'язки в цьому причиною. Cette grande fresque de 7 mètres de long, je me suis attaquée à une autre fresque, de encore 7 mètres de long. І ще одна 7-метрова завширшки фреска. Ah, on voit un petit bout déjà de cette fresque étirée d'un ouvrage. C'est le centre au milieu, à droite, mais on ne voit rien si on ne connaît pas. On va mettre autre chose parce qu'elle est passée par là. À droite, non, en haut à droite. C'est celle de droite. Et ça, vous savez, c'était encore plus difficile. Parce que pour faire cette peinture à droite, je me suis inspirée, je me suis appuyée sur les 3 principes de la mécanique quantique. На основі лежать 3 закони квантичної механіки. Qu'est-ce que c'est que la mécanique quantique? Tout le monde le sait, je suis sûre. Що таке квантова механіка, всі ви знаєте? Monsieur le conseiller scientifique le sait. Чи ви знаєте? Eh bien, il s'agit d'une des plus abstraites disciplines imaginées à ce jour par l'esprit des savants. Треба сказати, що це одна з найабстрактніших дисциплін нашого часу. Qu'est-ce que la mécanique quantique? Donc, on le sait, quand on sait ce que c'est que la mécanique déjà classique, ça on connaît. C'est les voitures, les avions, les trains, ça c'est la mécanique classique. Класична механіка вам всім відома, йдеться про те, що це там те, що створили, на основі чого створили там машини, автівки і все інше. Mais la mécanique quantique, au contraire, permet de prévoir des choses qui constituent. Попри подвійну абстракцію, потрібно було все-таки створити якусь трошки ліричну ноту, тому що батьком квантової механіки був відомий французький вчений Луї де Бройлі. Il pensait que cette équation avait une beauté rationnelle. Який вважав, що в цих дослідженнях є дивовижна краса. Alors, on va aller vite. Donc voici les premières molécules vivantes, sous l'influence du soleil, du feu, de la terre, pas de la terre mais de l'air, pardon. Des premières molécules apparaissent. Ce sont les premiers moments de vie sur Terre. Accouplement moléculaire. Et là, on sait maintenant que le désir de 2 molécules est de s'accoupler. Alors, on voit les 2 molécules qui commencent à se rejoindre, et puis
on va voir à côté cette image. Ça, c'est pas une peinture à moi, c'est une image des scientifiques. Ось це просто наукова Les deux molécules commencent à se confondre. коли дві молекули поєднуються. Et moi, je les traduis comme ça. А я її Voilà. передала ось таким шляхом. Voilà. Et puis, évidemment, on a le message génétique que tout le monde connaît. Це на генетичне повідомлення ми бачимо, всім відомо. Il y avait encore un domaine qui était intéressant. Voilà un croquis des sciences. От, і ось іще одна нарис такий більш науковий. Et on voit un peu cet étrange pullullement des molécules То видно, що як розташовуються тут молекули, qui passent d'un neurone à l'autre. які мандрують з одного нейрона до другого. Et moi, j'ai voulu traduire Я La хотіла même chose, показати це, la même idée, ось вона показує. mais en apportant une atmosphère un peu angoissante, Це така трошки страховинна атмосфера, яку я передала. volontairement, Але це було свідомо, звичайно. comme si ces molécules en question, comme si ces molécules Нібито, що ці молекули transportent déjà le bien ou le mal. переносять уже добро і зло. Eh bien, demain, il va y avoir le vernissage de l'exposition de quelques-unes de mes peintures. Завтра буде виставка І- деяких репродукцій моїх творів. Je veux dire toute l'admiration que j'ai Я хочу висловити pour le захоплення photographe qui a pris des photos de ces peintures depuis mon перед atelier фотографічним майстром, який зробив ці репродукції в моєму qui est ательє, monsieur. пана Кудляка. Et c'est un grand photographe qui justement est l'image même du mariage entre la science et l'art. Це великий майстер фотографії, який єднає саме науку і мистецтво. C'est vraiment avec une grande virtuosité qu'il a réussi à reproduire exactement la réalité. Тобто він створив ці копії з дивовижною віртуозністю, які є майже 100% копіями моїх картин. Bravo à ce grand photographe ukrainien. Я хочу ще раз подякувати Браво. за цю допомогу. Et aujourd'hui, la photographie est un art à part entière. Взагалі на сьогодні фотографія це окреме мистецтво, звичайно. Mais vraiment, on peut dire qu'il est parmi les plus grands Можна photographes. сказати, що ваш доробок пана Кудляка – це явище у світі, він один з найкращих в цьому плані. Si les jeunes étudiants si les étudiants de la Jeune Académie étaient présents, Якби учні Малої академії наук тут були присутні, je leur aurais dit ce soir, я сказала б їм одну річ. comme disait Virgile, Як казав Вергілій, on se lasse de tout, excepté d'apprendre. набридає все, окрім навчання. Mais déjà Virgile. Це ще Le savais bien. Вергілій казав. Bon, moi j'en ai quand même fait un peu l'expérience. Je ne me suis pas lassée parce que quand j'en avais assez, je changeais. І я ж керувалася шляхом Вергілія, тому що коли мені щось набридало, я Tout ça sans jamais oublier la nature. Але ніколи не Il faut забувала, rester що proche de notre nature, la préserver parce que c'est notre plus belle œuvre d'art que nous ayons à notre disposition. найбільшим, найкращим, найвидатнішим явищем мистецтва залишається природа. І саме з нею я працювала. Et peut-être que vous vous souviendrez de cette petite fille. Можливо, ця дівчинка вам запам'ятається. Voyez, elle avait déjà des idées très arrêtées. Тобто в неї вже були Elle дуже connaissait цікаві toutes les ідеї. feuilles et en fonction des feuilles, elle savait quel était le nom de l'arbre. Вона могла подивитися на кожен листочок і Et la могла feuille qu'elle виявити, préférait, яке дерево за ним la стоїть. feuille qu'elle préférait, c'était la feuille de platane. І найулюбленіший листок був листок платана. Et aujourd'hui, voyez ces feuilles de platane,
І on ось les retrouve dans ces peintures. навіть в своїх картинах вона залишилася вірниці своїй дереву, яке вона зобразила, його листок. Cher Monsieur Dovny, je vous remercie de m'avoir permis de faire ce survol Шановний пане Довгий, я вам щиро вдячна за те, що de ви mes recherches et de ma carrière artistique. і запросили мене Merci, розповісти monsieur про мій Monsieur шлях. le conseiller scientifique de m'avoir permis de venir ici. Ми щиро m'avoir вдячні, accueilli. звичайно. Chers amis, merci. Merci surtout, monsieur le photographe, d'avoir fait une œuvre, à vous tout seul, une œuvre tout à fait extraordinaire. Я хочу Et ще раз j'espère que vous viendrez tous подякувати. demain au vernissage, si Хочу vous voulez, si vous êtes libre. представникам посольства праці, всім вам, дорогі друзі, і особливо хочу подякувати знову пану Кудляку за те, що він створив справді феноменальні копії моїх робіт. Всіх вас запрошую на вернісаж завтра, якщо буде у вас нагода. Merci à tous.